ти маєш піклуватися про родину, займатися хатніми справами, бути слабкою та беззахисною, терпіти насильство, бути справжньою жінкою. Ти мусиш забезпечувати родину, заробляти більше жінки, бути сильним та брутальним, не плакати та не проявляти своїх емоцій, бути справжнім чоловіком. Такі моделі поведінки нам нав'язують з дитинства і зазвичай не питають, чи хочемо ми самі бути такими. Але сучасні результати досліджень говорять про те, що гендерні стереотипи мають негативні наслідки для всіх людей, незалежно від їхньої статі. Отож, які стереотипи процвітають у нашому суспільстві та до чого вони можуть призвести? 8 година вечора. Управління патрульної поліції. На нічне чергування заступає Діна Курлікова. Вона доводить, що стать у професії не має значення. Разом з екіпажем відправляємось на патрулювання, щоб також у цьому переконатися. Зараз ми у режимі вільного патрулювання. Виклику зараз немає. Якщо виклик серйозного характеру, наприклад, грабіж, орієнтуємо наряди, які є поряд у нашому районі. Зв'язуємося з заявником, забираємо його на борт і працюємо, намагаємося розкрити по гарячих слідах цей злочин. У патрульній поліції Діна працює вже 3 роки. Згадує, що спочатку було складно завоювати авторитет. Як чоловіки поліцейські спочатку, так і просто перехожі на вулиці, або люди, на яких ми приїздили на виклики. Вони казали, навіщо стільки жінок набрали в поліцію, краще б жінки варили борщ вдома, і це їхня справа, що праця така складна, не для жінки. Тепер же співробітники поліції заявляють, що гендерним стереотипам в їхній службі не місце. Нині в управлінні 25% поліцейських – жінки. З часом жінки своєю працею, своїми діями довели зворотнє. Жінки у патрульній поліції просто необхідні. А це Ірина Єрмоленко. За короткий термін жінка почала розбиратися у сільськогосподарській техніці та у правилах підприємництва. О, прелесть, яка, смотрите, шина, мотоблоки. Ірина показує нам трактори та запчастини до них і з ностальгією згадує, як 3 роки тому займалась їх продажем. У роботі не обійшлось, звичайно ж, без вказівок від власника підприємства про те, як їй краще жити та що робити. На той же менталізації, він мені завжди говорив, Ірочка, тобі буде дуже страшно. Он меня фрустрировал на самом деле. То есть он мне давал ложную установку о том, что у меня изначально не получится. Ты не разбираешься в товаре, ты не сможешь его продать. На что мы показали на своем примере. Мы за полугодие продали более 4-6 тракторов. В то время как за 6-8 лет бизнеса этот человек столько тракторов взагалі не продавал. Зараз Ірина теж займається підприємницькою діяльністю, але той свій перший досвід справжнього успіху та руйнування стереотипів згадує і нині. Ну, мені прийшлося стати бухгалтером, управленцем, кадровиком, менеджером, который тоже продавал, собственно говоря. Ну и сплотить всю команду на благо компании. Пришлось выучить товар и доказать, что женщина гуманитарий, без технического профильного образования, психолог может управлять бизнесом. Я отбила пороги 50 компаний минимум. Мне всегда закрывали дверь. Как, ну, вы же девушка? Я говорю, я знаю, что я девушка, но дайте мне шанс показать, что я тоже обычный работник, что я обычный человек. Марія Михайлюк працює там, де поява жінки за повір'ям віщує біду. Вже більше 7 років виходить у плавання на вантажному судні та доводить, що все ж таки її місце саме там. Всі преподаватели говорили, ти сюди прийшла знайти мужа, тому що муж моряк. Как известно всем, то это немножечко интересный муж. И я говорила, что у меня все получится, даже вам назло. Ну, потом это назло уже нет, сейчас это не назло, это просто для себя, мне нравится. Спочатку Мария працювала с украинскими чоловіками. Меня не пускали на мостик, чтобы учиться. Меня оставляли только на палубе красить, отбивать ржавчину. І здивались надо мною. Зараз же її колеги – іноземці. За цей час змогла відчути кардинальну різницю до ролі жінки на судні у світосприйнятті чоловіків різних держав.
никакой вообще дискриминации. Ты работник, ты делаешь свою работу, молодец, ты не делаешь свою работу, ты едешь домой. Тож дівчина залишилась працювати в іноземній компанії. Серед її обов'язків – підготовка переходів для судна та його навігація. За один рейс можуть змінитись кілька капітанів, і їхнє ставлення в залежності від регіону походження теж різниця. Нашим завжди кожен раз приходиться доказувати, що я щось вмію. Кожен раз з нуля. Особистий досвід наших героїнь, які стикались з гендерними стереотипами у своїй роботі, підтверджують висловлювання деяких політиків щодо жінок. Голосний скандал, флешмоб у соцмережах та акції протесту викликав пост у Фейсбуці запорізького депутата Владислава Марченка. Уповноважений з гендерної політики розповідав жінкам, як вони мають одягатися та що робити, щоб відповідати уявленням суспільства про справжніх королев. Нещодавно скандал спричинив голова депутатської комісії з питань соціальної політики і праці Сергій Знаменський, який під час засідання запорізької облради обурився великою кількістю жінок, які беруть участь у політичному житті області. Я жінок поважаю, але жінки повинні займатися тією справою, яка за своєю природою їм призначена. Ну і вже стало традицією, що президенти України теж відзначалися висловлюванням щодо жінок. Свого часу Петро Порошенко назвав журналістку дорогенькою, що образило її як професіонала. А вже в цьому році новообраний президент Володимир Зеленський назвав жінок туристичним брендом, що викликало обурення і черговий флешмоб проти сексизму політиків. На перший погляд може здатися, що у таких висловлюваннях немає нічого поганого. Адже ми вже звикли до стереотипного мислення з приводу різноманітних подій і явищ. Реклама та ЗМІ допомагають у закріпленні стереотипів у свідомості. Насправді ж гендерна нерівність має негативні наслідки. Я дуже часто чую про те, що жінка має прикрашати відповідну структуру, партію чи установу. Є моє бажання, я хочу бути кимось, але мені немає можливості, тому що роботодавець може не хотіти, спираючись на такі стереотипи, що жінка з цим впорається завданням. Це впливає на різницю в отриманні заробітної плати. Так, за даними Державної служби статистики України, праця чоловіків більш ніж на 20% дорожча жіночої. Але ще більшою проблемою, ніж знецінення професійних якостей людини через її стать, є домашнє насильство. Спеціалісти зазначають, що це явище напряму пов'язане з гендерними стереотипами. Чоловіки вважають, що вони сильніша стать, що вони головніші, що їх місія у житті – це вирішувати, приймати рішення, що вони більш практичні, прагматичні, і вони розуміють, що треба робити, краще розуміють всі справи. Відповідно, будь-який супротив жінки може викликати агресію. Наскільки поширені ці та інші стереотипи, йдеться в дослідженні, яке провів фонд ООН в галузі народонаселення та уряду Великої Британії у співпраці з Мінсоцполітики України. 70% чоловіків вважають, що найважливіша роль жінки – піклуватися про власний дім та готувати для власної родини. 37% притримуються думки, що чоловік нічого не варте, якщо заробляє менше, ніж його дружина. 10% вважають, що жінка має терпіти насильство, щоб зберегти власну сім'ю. Вражає ставлення чоловіків до гендерно зумовленого насильства, адже 19% опитаних переконані, якщо жінку зґвалтували, то вона сама винна у цьому. А 18% погодилися, що чоловік має право вдарити або побити дружину, якщо дізнається про її зраду. Щодо сприйняття жінок у суспільстві та в родині, то 82% респондентів вважають, що існують жіночі та чоловічі професії. При цьому половина каже про те, що чоловіки – кращі політичні лідери, а 40% про те, що чоловіки є кращими бізнесменами. За словами спеціалістів, від гендерних стереотипів можуть страждати і чоловіки, яким теж надають певні стереотипні ролі. Хлопчики не плачуть, і ми маємо такі наслідки, коли емоції хлопці чи чоловіки не розуміють свої емоційні стани, не можуть про це говорити. І це негативно впливає в подальшому на фізичному стані чоловіків. І ми знаємо про те, що сьогодні 10-12 років різниця середнього життя у чоловіків між чоловіками і жінками.
Історично гендерні стереотипи виникли у часи, коли фізична перевага мала значення. І більшість жінок були слабшими за більшість чоловіків. У сучасному світі, коли фізичні характеристики не є головними, людину цінують за її розумові здібності чи вміння щось робити, гендерні стереотипи повинні викорінюватись з нашої свідомості. До того ж, за результатами досліджень Європейського інституту із гендерної рівності, багатші країни і щасливіші люди там, де чоловіки і жінки рівні. Ірина Дідушева, Віталій Подолян, ТВ5.